Наступного тижня. Бувають проблеми. Другий день не щастить з бабами. Які не зовсім проблеми. Як наворочили. А ще існують проблеми. Люди, діденка підірвали. Які можна вирішити. Невже ти думаєш, що я погоджуся? А чому ні? Життя – гарна ставка. Тільки силовим методом. Треба діяти за законом фронтира. Або ти швидкий, або ти мертвий. Трофімо, стріляй. Я не можу. Ви нам ще потрібні. Стає усе гарячіше. Опер за викликом. Тільки на 2+2.